Привіт! Мене звати Свята, я ваша вчителька. Сьогодні ми будемо вчити пісеньку про тато, маму і сина. І тато щось забув. Сьогодні мама буде допомагати отакий інструмент. Він буде робити музику, а ми будемо співати. Ви готові? Тато щось шукає, тато щось шукає. Гей, його ключі забув, де вони, не знаю. Тато кличе маму. Тато кличе маму, гей-го, допоможе, тато кличе маму. Мама кличе сина, мама кличе сина, гей-го, допоможе, мама кличе сина. Мама кличе сина, мама кличе сина, гей-го, допоможе, мама кличе сина. Тато щось шукає, тато щось шукає, гей-го, ключі забув, де вони, не знаю. Тато кличе маму, тато кличе маму, гей-го, допоможе, тато кличе маму. Мама кличе сина, мама кличе сина, гей-го, допоможе, мама кличе сина. І це в нас така пісенька. До побачення!